Я почну з зовнішніх викликів. Отже, очевидно, що Російська Федерація обрала головною своєю мішенню військово-стратегічною, економічною, ресурсною Україну. Тобто тут вже Росію витіснили з Південного Кавказу. Вихід Сполучених Штатів з Афганістану створює величезну проблему для Росії в Середній Азії. І швидше за все з Середньої Азії Російська Федерація так само піде. Казахстан доволі жорстко обмежує російські впливи на своїй території. З Балтією все зрозуміло, аншлюз Білорусі майже завершено. Ну, свого часу Гітлер теж вважав, що австріяки і німці, чи прусаки, чи баварці – це єдиний народ. Говорять же однією мовою по цей день. Отже, тепер для Росії Україна залишається стратегічною метою, і для нас це, безумовно, виклик. Певне сподівання є на те, що внутрішні процеси в Росії настільки складні і настільки непередбачувані, що Росія не зможе вдатися до прямої збройної агресії. Хоча демонстрація таких намірів мала місце весною, і згоден з колегами, що восени можна очікувати ескалації. Наступним викликом я б все ж таки назвав пандемію. Справді іде вже третя хвиля, і ми, в принципі, не зовсім готові. Ми показали досить непогане проходження перших двох хвиль, але не завдяки готовності медичної системи, а завдяки долі, що називається. По-перше, самі от первинні штами, вони не були настільки, простою мовою кажучи, заразними. Вони не давали такої високої летальності. Ще не до кінця встигли, так би мовити, реформатори імені Супрун розвалити систему медичних закладів в Україні, тому ми їх пройшли більш-менш нормально. Але тут є проблема в цьому штамі Дельта, що він вражає молодих людей, в нього набагато вища контактогенність, він дає вищі показники летальності, тому цей виклик його жодним чином не можна скидати з рахунків. Я все-таки відношу ковід до зовнішньої загрози, тому що він до нас привнесений ззовні. Знову справедливо говорилося про турбулентність світової економіки. Світова економіка не відновлюється так швидко, як ми на це могли сподіватися. Відповідно, незважаючи на те, що експортні можливості України зростають. От я сьогодні слухав в Верховній Раді виступ прем'єр-міністра Шмигаля. Ви знаєте, якби я так не дивився на вулицю, а дивився тільки в телевізор, то я подумав, що виступає прем'єр-міністр дуже успішної країни. За перше півріччя перевиконання бюджету на 6%. Збільшення експорту в усіх напрямках. Китай, Європа, ну Росію він не згадував, хоча припускаю, що і там експортні можливості доволі високі, хоча Росія запровадила нові санкції проти українських товарів. Відтак, в цьому напрямку ясно, що експорт зростати не буде, але ж є чудова Білорусь, куди, через яку ходять товари в обидва боки. Отже, ситуація з Україною, все-таки ми залишаємося найбіднішою країною Європи, за яким макропоказником це не візьми. Чи ВВП загальне, чи ВВП на душу населення, чи середня заробітна платня, ті самі тарифи, коли от світ, Європа старається зменшувати тарифи, при цьому допомагаючи малому і середньому бізнесу, то у нас весь тягар економічної кризи просто покладено на середній клас, на людей. Тобто і наступним викликом є те, що збільшується кількість бідних людей. І це дуже прикро, тому що, в принципі, в Україні ж є нормальний потенціал, який дозволяє забезпечувати домогосподарства. Ні, ми, навпаки, намагаємося вичувати з домогосподарств абсолютно все. От згадувалися рейтинги. Я торкнувся іншого моменту в соціологічних дослідженнях. От на запитання, якими найбільші є проблеми країни, люди на перше місце ставлять некомпетентність влади, на друге місце ставлять корупцію. Разом це дає більше 70% проблемності.
тільки на третьому і на четвертому місці, відповідно, війна і пандемія. Тобто це показник, і я довіряю цим дослідженням, це показник соціального самопочуття людей, відтак це певною мірою оцінка влади. Рейтинг президента справді не падає. Він, як сказали колеги, стабілізувався. В той же час ми бачимо, що рівень довіри до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до судової системи залишається на дуже низькому рівні з тенденцією до падіння. Тому президентові вдається завдяки політичним технологіям, завдяки медійній активності, завдяки створеному позитивному іміджу, особливо серед молодшої частини громадян, президентові вдається утримуватися. Але, розумієте, от свого часу, пам'ятаєте, яку енергетику розчарування пережило суспільство з Ющенка? Таку саму енергетику розчарування пережили Порошенком. І Зеленський жодним чином не має імунітету, від цього не можна зробити щеплення, щоб така сама енергетика розчарування, коли великі очікування, позитивне ставлення, різко, це робиться, це буквально фазовий перехід, миттєво, не сталося, не прийшло до нього в негативне ставлення. Віддаю належне, от за відставкою Авакова, очевидно, от наша спільна теза на цих круглих столах, що президент таки став центром влади. От цей центр влади буквально вчора і сьогодні ще зміцнився. Окей, це очевидно позитивно. Тобто президент сам приймає багато рішень, виступає з багатьма ініціативами. Можна було б побажати тільки успіху цим ініціативам, але ми бачимо, що як дитина погралася і кинула іграшку. От щось сподобалося, про щось говоримо. Ну, той самий мільярд ДРФ, пам'ятаєте, як вони говорили про те, що створиться півмільйона робочих місць. А потім непомітно це перейшло, що не буде створено півмільйона робочих місць, а буде збережено півмільйона робочих місць. У нас найвищий рівень безробіття, починаючи з 13-го року. Це тільки офіційно зафіксованого 10,5%, а прихованого безробіття скільки. Тому тут, що називається, непочатий край роботи, а соціальна сфера далі підупадає. Це стосується і освіти. Ну, слухайте, третина учнів не склала ЗНО з математики. Це в період квантової революції. Такого в нас ніколи не траплялося. Я уважно відслідковую взагалі от ситуацію з освітою молоді. І такої катастрофи у нас, чесно кажучи, не те, що давно не було, ніколи не було. Тобто якість освіти, доступність освіти, те ж саме медицина, якість і доступність медичних послуг. Структура смертності залишається саме, яка є структурою смертності найбіднішої країни. Ну, хоча структура народжуваності у нас така, як і в розвинутих країнах, тобто народжуваність зменшується. Повертаючись до зовнішньополітичних моментів, візит до Німеччини, ну, я тут більше схиль, я хотів би сказати, що цей візит був потрібний і успішний, на жаль, він був справді, м'яко кажучи, не наповненим змістом, як тут вже говорилося. Відкладається візит до Сполучених Штатів, дуже такий серйозний дзвіночок. Баркарова досі не вручила, це наш посол в Сполучених Штатах, досі не вручила вірших грамот. Сюди не призначено посла, призначено виконуючого обов'язки. Це все дипломатичні натяки Зеленському, а саме він відповідальний за зовнішню політику, Зеленському, що у нас у взаєминах з Штатами не все гаразд, а враховуючи, що для Росії ми стратегічна мета, то Штати вкрай потрібний нам союзник. Тому що Європа, очевидно, готова Україною задля власного спокою і тепла жертвувати, навіть не сильно заморочуючись в напрямку якоїсь серйозної допомоги Україні. Хоча ми бачили і британські зусилля, і зусилля Сполучених Штатів, і зусилля по лінії НАТО. Тобто Росія отримує певні попередження, але вони мають символічний, а не змістовний, чи тим паче прагматичний характер. Ще одним викликом для нас є справді бідність на
партійні проекти. Партія «Слуга народу» тільки-тільки стає політичною партією з усіма притаманними молодим політичним силам, вадами росту, включно передусім з кадровими скандалами і випадковими людьми. От заради інтересу подивіться, хто зайде замість, я не буду говорити зараз, але хто зайде замість Дениса Монастирського до Верховної Ради. Просто біографія людини, декларація про доходи, освіта і таке інше. Отже, тобто ця партія ще не стала, власне, політичною партією, при тому, що вона має всю повноту влади в країні. Парадокс. Безумовно, я згоден з колегами, що найбільш системною партією є партія «Батьківщина», не лише з тої точки зору, що у неї є чітко визначена, структурована ідеологія, визначені погляди на соціальні питання, на питання зовнішньої політики, на всі ті питання, на які має давати відповідь політична партія, якщо вона називає себе політичною партією. І тут, що дуже важливо, от восени нас чекає чергова, так би мовити, хвиля турбулентності, передусім в соціально-економічній сфері. І у Тимошенко особисто, і у «Батьківщини» є відповіді на питання, як на рівні територіальних громад, так на рівні і всієї країни, є відповіді на питання, що нам робити з тарифною політикою, з податковою політикою, з політикою в галузі земельних відносин, навіть після ухвалення цього закону, який зараз уже набув чинності, і сьогодні прем'єр-міністр з гордістю сказав, що ухвалено вже близько 700 оборудок. Причому він чесно визнав, що середня вартість гектара – $1000. Ну, як на мене, от це визнання, це вже абсолютно. Він розписався в тому, що земельна реформа, направду, є цілковито провальною. Як справедливо говорила Тимошенко, гектар по ціні айфона. Отже, на Тимошенко, на цю політичну силу, як на мене, суспільство зараз має найбільші надії, що підтверджується і соціологічними дослідженнями, але у нас фактично є тільки політичні проекти там, ну, а-ля Смішко, а-ля Гройсман, здається, ще а-ля Яценюк і навіть а-ля Ляшко. Але це все політики, по-перше, які вже показали себе і виборець уже давно дав їм оцінку на виборах. А от нових політичних сил, які б відповідали на сучасні виклики, а виклики ж навіть технологічно, техногенно міняються, от нових таких політичних сил абсолютно не проглядається. Ні в питаннях, припустимо, охорони довкілля, ні в питаннях соціокультурної спадщини. Тобто, ну, я можу довго перелічувати, немає політичної сили, яка представляла інтереси місцевого самоврядування. А зараз, коли утворені об'єднані територіальні громади, коли на них покладено величезні обсяги послуг населенню, а грошей у них катма, то тут, знов-таки, мали б бути на рівні представлення інтересів місцевого самоврядування, мали б бути створені відповідні політичні інститути. Те, що створили при Офісі Президента, там Палата регіональних влад, Палата, умовно назвемо їх, об'єднаних територіальних громад, ну, судячи з того, яка інформація надходить з місць, все ж таки ресурсів у них і так мало, а ще і намагаються забрати акцизи, чи вже навіть забрали, до центрального бюджету, хоча акциз – це природній місцевий податок. Тобто це той податок, який мав би, так само як податок на нерухомість, зараховуватися передусім до місцевих рад. Сподіваюся, що вдасться пройти більш-менш штатно, от у нас вже є бюджетна резолюція, на 23-й рік, як ви знаєте, призначено всеукраїнський перепис населення. В бюджетній резолюції там в останньому абзаці вказано, що типа, треба проводити перепис, хоча дата не продубльована. Тобто нам вкрай необхідно мати інформацію щодо країни, реально мати уявлення не тільки про кількість, а про структуру населення України. Знов-таки, ну, принаймні, з мого досвіду спілкування з можновладцями новими і тими, хто вже має досвід в політиці, ну, поки що розуміння необхідності цього кроку, на жаль, не демонструють наші ті, хто мають владу. Отже, маємо такі от не зовсім веселі розклади.